капюшончиком и красиво сядет на вас. Так, всім привіт. Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Хочу вам показати костюмчики, платтічка. Так, всім привіт. Такі платтічка, дивіться. Дивіться, яка краса на привозі є. Плаття, дивіться, на любу фігурку. На любу красуночку буде платтічко. Так, а ну напишіть, як мене видно чути, щоб я знала, що ефірчик запустився. Ой, ой-ой-ой, щось падає. Так, платтічка, дивіться, які на літо, дивіться, які плаття. Ромашки білі, це як вишиваночка. Ой, щось неправильно зробила, трошки. Щас, я не пойму ще, чи ефір в мене йде, чи не йде. Так, дивіться, скільки тут футболочки, костюмчики. Розміри тут. До якого розміру у вас? Ні, взагалі, костюми і плаття до якого розміру? Є моделі до 60-го костюмчики, а платтячки по 58. Плаття по 58-й. А костюмчики? По 60-й. Яких рулетів? То Світуля рулети відправляє. А сьогодні хочу вам трохи плаття показати. Якщо вас якісь зацікавлять, запитаємо ціну. Покажу платтячка такі. Костюмчики. Так, зараз зайду сюди. Дивіться. Такі. Льон тут, штапель. Такі платтячка. Дивіться, такі. Це коротеньке таке, дивіться. О, дівчата, от на манекенах вже ці плаття зніміть, красиве. Так, Люда, це що за плаття? А що це за стіль такий? А ну розкажіть. Ой, ми вже в дійсно не знаємо. Я ж кажу. Це італійський льон, а внизу шовк італійський, такий невісомий. Ця моделечка йде з 48 по 52 розмір. От така моделька шикарна. З якого? А це саме велике, мабуть, так? Так, це 52. 52 розмір. Так, яка ціна його? Моделечка 1700 гривень. Так, дивіться. Гривень. Дивіться, так, яке платтячко. Такої моделі. А, три? Так, три. Тут є три кольори. Так, а це коротеньке щось, да, дивлюсь? Це ми сьогодні отримали в короткої довжині. От такі платтюшки, теж їх можна одягати з 46 по 54 розмір. В таких принтах є багато кольорів. Сьогодні тут рядышком отримали отаке. Тут розміри такі, на 54 є. Вони є у всіх кольорах. Мати є. До 54 розміру ці плаття. Яка ціна? Тут середня довжина 1400. 1400, дивіться, такі так. Кольори. Тут середня довжина. Угу. Так, а це що за платтячко? А це на випускний. Є така хороша фабрика Стелла в Турції. От така моделечка. Раз. Самої фабрики є отака. Вона тут розтягується чи що? Так, да, там змієчка, вона робоча. А-а-а. Хто хоче бюстик вище нижче, кому як індивідуально. Отак є така моделька тої ж самої фабрики. Угу. На літо отаких багато сьогодні одержали нових моделей у всіх кольорах. Це короткі чи довгі? Це середньої довжині. Ага, яка ціна такого? 1250, італійський штапель. Подивимося, що тут дивиться. 1250. Шикарний, да? От дівчинка говорить, шикарний, смотри. Угу. Як від нього відірватися? Як? Електрик, дуже багато просили електрик. Сьогодні його отримали. Льон електрик. А це що за тканина? Теж льон. Льон, дивіться, льон. І в яких він розмірах? Італія любить one size. Тут можна з 46-го і по
по 52. Який костюм, дівчатки? По 52. Яка ціна? 2,500 на українському. 2,500. Такий костюмчик обалденний. Я не можу удержатися. Ми їх сьогодні отримали перше. Дивіться, шовк італійський. Ще ми їх трошечки мені відпарили. Він є в білому кольорі теж. Дивіться. Прям дуже-дуже гарна моделька, стильна, красива. І от такий, хто просили теж з длинними верхами, з довгими верхами. Тут брючка, а що воно там? Брючка йде, і отакий довгий верх. Там ззаді брюки шлейф. І отаке одна, да, виходить? Так, і отака блуза ззаді з довгим шлейфом. Це блуза така, дивіться, з довгим шлейфом. Яка ціна такого? Так, 2600 такий костюмчик. Теж красива. Угу. Була. Так, а той електрик, що ви показували, яка ціна? Електрик 2,5, 2,500. А, це то, як і той. А ну той і той покажіть. Однотонний. Є от такий. Брючки. А є от такий. Угу. Зараз. Голубенький так. Такий, дивіться. Ціна одинакова, моделі різні. Тут іде по типу бананчиків, бачите, завужена. А тут іде широко штанішечка. Яка? А, ціна, а розмір, розміри. 2,5. Від 46-го і по 54 цей по 52. Так, ось такий матеріал, дивіться. Аж переливається. Штанішки. Сьогодні отримали льони. Класичний, де завужений низ. 5 кольорів сьогодні отримали. До них можна індивідуально підбирати верх. Блузочки, ну, да? Не ліці, не ліці. Кіра, йди сюди. Угу. Що, ще щось показати? Давайте, що ще є. Ще щось. Оце, що таке біле? Такий красивий він є теж. Десь я теж його знімала. Такий гарнюший білий. І є яркий оранжевий. Так, да, Людочка, Людочка. У двох кольорах, да, білий і оранжевий. Ми отримали от така модель. Сюди можна блузку, рубашку, можна з капюшоном, а можна от таку спрошку. Це окремо? Ні, тут можна підбирати верх. Штани будуть тільки такі, а верха можна різні, з трошкою, без трошки. Знаю, я не вмію. Краса яка, да? Або рубашку, теж не так. Це нове отримали ви, да? Так? Не було оце, такого, так, вроді, так? Так, це нові колекції, що я вам показую, це ми їх отримали сьогодні. Так, дивіться, показую тканину, яка, як пошита. А такі костюмчики, дивіться, брючні. Зараз покажу. Брючки такі класні. Дивіться, які брючки. І такий піджачок. Плаття з піджаком. Можна окремо піджак. Можна блузку з піджаком, як ви захочете. Їх можна розбивати, а можна підбирати. Так, костюмчики такі, дивіться. Так, а це ж у нас? Футболочки, блузочки такі, дивіться. Платі класичні, літні, з розрізами, красиві. Просто блузочки, такі костюмчики є, дивіться. Так, хто з Одеси, дивіться, як, показую, як знайти. Привоз, вхід через Преображенську арочку, заходити. Зі сторони Преображенської проходити. От паровоз, мір нужних вещей. І де починаються ряди з бабульками, тут стоїть Люда з цими речами. Тут найтакий ексклюзив речі. Немає таких на привозі більше. Так, Люда, а це що? Юбочка, да? Це костюм, так? Да, це костюм юбка. До нього йде отакий тонкий верх. Тут льон марльовий, а ззаді трикотажик. Юбка чистий льон. І можна або отак, або трішечки плотніше, зараз так. А яка ціна, Люд? 200, якщо з тою тоненькою блузочкою, а якщо от з такою, от так, а, длинний рукавчик. Так, да, то так буде 2400. Угу. А білі ці, яку ціну? Костюм чи що? Дивіться, костюмів, плать дуже-дуже багато. Так, зараз пройдуся, трошки вам покажу, щоб ви знали асортимент. Це що у нас таке? Плаття, дивіться, типа. З розрізом на ножку буде розрізик. Плаття таке і з піджачком. Дивіться, піджачок.
Плаття голубе. Це таке з бантом. Плаття на худеньку дівчинку з рукавчиком, дивіться. І теж тут розріз на ніжку буде. Ось, на одну ніжку буде такий розріз. Можна, як на випускний, бант знімається. Так, тут що, дивіться, плаття такі. Так, це щось зимове. Плаття такі. Такі ось, як вишиваночки, дивіться, є. Великі розміри. Так, що тут ще позагляную? Ну, це дуже сподобалось. Було в білому кольорі ще. А в білому є таке? Так. А є в білому, чисто біле таке? Є в білому. Отримали по типу тих атласний шов. Коротше, довжина. Отримали вже такі. Просто тепер тупо, то була тупо в мала. Не перестають просити дівчатка отаке. Це як оце, типу? Так, так. Тільки тут друга тканинка, шифончик. Так, 11 хвилин. Так, Люда, ви ж відправляєте по Україні, да? Так. Який номер телефону? 096-22-44-200. Люда, можете дзвонити, писати, замовляти, приходити на привоз. Люда стоїть тут. Так, дівчатка, чекаємо. Так, а це що, юбка, да? Чекаємо, це костюмчик теж юбичний, стиль боку. Угу. У вас, в общем, і брючні, і плаття, і юбки. Можна і окремо, можна щось підібрати. Це що, це теж щось так? Це теж такий комплект, який він є в кольорах. Так, а воно не співпадає. Ой, не то, перепутала. Перепутала трошечки. Ну, от по типу того є отак, другий колір. Рубашечка удлинена така, да? Так, удлинена подовжена. Рубашечка, її можна зав'язувати, припіднімати вниз. Поки що було слабоненько і давненько. І брючки. І брючки прямі класичні. А той костюм такий, що як красний був, запродався він? Чи де він? Так, як красний продався, є отакий. Дивіться. Це точно така ж сама моделька, тільки в інакшій волі. Сьогодні одержали камінці турецькі, просили аж по 60 розмірів. Дивіться, такі по 60. Це тут брючки, так? Да? Так. Тут це вони різні малюнки чи що? Тонка брючка, от так він іде. Зараз покажу. От так він іде. Угу, клас. З М-ки по 6 іксів. А, це воно на мене налізе таке, так? Да? Це М-ка, так. Да. Самий початковий розмір і по 60. Блін, щось не передає в мене, дивіться, як воно. Так, і на брючках щось, да? Так? Крилишки такі. Так, от такий костюмчик, дивіться. Це привоз. Привоз, Одеса. Так, яка ціна його? У маленьких розмірів 1600, от з цього починаємо, а 2000 самий великий, буде розмір 60. Угу. Так, тому можете приходити на привоз або дзвонити. Все вам відправлять. Що тоді? Всім гарного дня. Приходьте на привоз. За платтячками. Так, який тут 49 і 48 контейнер. Всім гарного дня.